Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 83 тисяч 460 осіб ліквідовано. Танків – 2879, бойових броньованих машин – 5808, артилерійських систем – 1865, РСЗВ – 393, засобів ППО – 209, літаків – 278, гелікоптерів – 261, автомобільної техніки та автоцистерн – 4366, кораблів та катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1536, крилатих ракет – 480, спеціальної техніки – 161. А найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямку. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!